Всім привіт, друзі! Слава Україні! Слава Збройним силам України! Я дякую, що ви підписані на мій канал. Якщо ще ні, будь ласка, зробіть це просто зараз. Підпишіться, канал Яніна Соколова. У нас свіжі відео і новини щодня. Як на мене, кричуща подія сталася напередодні, 25 квітня. Шевченківський суд Києва взяв під варту колишнього співробітника ГУР та СБУ, офіцера сил спецоперацій Романа Червінського у справі про спробу викрадення російського літака, що, на думку слідства, призвело до обстрілу аеродрома Канатове на Кіровоградщині. Сталося це в липні торік. Відповідне рішення оголосила одіозна суддя, звати її Олена Чайка. Це та сама суддя, яка минулого року відмазала заступника голови ОП Олега Татарова та закрила справу проти нього. Натомість Романа Червінського, організатора і учасника таких операцій, як знищення терориста Гіві, знищення терориста Мотороли, викрадення у бойовиків важливого свідка у справі катастрофи Боїнга MH17 Семаха, його арештовано на 2 місяці без альтернативи застави. Кому це потрібно і в чому суть обвинувачення? Зараз розтлумачу. Отже, друзі, Червінського підозрюють у перевищенні службових повноважень. Нібито він разом з іншими особами самовільно вирішили провести так звану спецоперацію – заволодіти російським літаком. Російський пілот нібито погодився на пропозицію перейти на бік України, ну і відповідно віддати свій літак Збройним силам. Слідчі наполягають, що ця операція проводилася попри заперечення Служби безпеки України і без згоди відповідних державних органів. В результаті росіяни, мовляв, отримали дані про розміщення на аеродромі Канатове особового складу повітряних сил Збройних сил України та українських літаків. Це дало змогу Збройним силам Російської Федерації обстріляти литовище. В результаті один військовий загинув, 17 отримало поранення. Знищено 2 бойові машини-винищувачі і злітну смугу. Що в цьому, друзі, не так? Зараз поясню. Отже, вперше, Канатове росіяни обстріляли ще задовго до цього кейсу. Тобто вже давно чітко знали про цей аеродром і про техніку, яка там була розташована. Вперше це сталося 1 березня 2022 року, на 6-й день повномасштабного вторгнення. Були поранені серед військових, наступний обстріл стався вже 12 березня. Акцентую, справа, про яку я вам розповідаю щодо Червінського, була в липні. В липні минулого року. Сам Червінський назвав всі ці обвинувачення недолугими і політичними. В інтерв'ю виданню «Цензорнет», ви його можете подивитися прямо зараз на Ютубі, розповів, що насправді Головне управління розвідки і Служба безпеки знали про підготовку спецоперації, натомість тепер його звинувачують у тому, що він її готував і організовував сам. Більше того, саме Служба безпеки займалася, за словами Червінського, розробкою цієї операції, але на фінальній стадії вирішили її згорнути. Ця справа повністю сфальсифікована, я навіть не розумію, вони звинувачують мене в тому, що моя ця операція не була погоджена з ГУРом чомусь. Хоча ця людина, яка це, взагалі ця операція була більш СБУ, оперативно складову робила СБУ. Тобто вони мали спогоджувати, якщо б мали погоджувати, хоча я не вважаю цього, по закону це нічим не передбачено. Що це людина, яка, знаєте, це був такий звичайний цивільний, гарний патріот, який по своїй ініціативі, за свої гроші, за свої фінанси, він понаходив цих пілотів, почав з ним переписку, тому що він не вміє воювати, він робив те, що він вміє, бо він сам навчився літати на літаку, у нього є достатньо коштів, і він знає цю якусь специфіку, він пішов це. Він був, прийшов у ГУР, коли це все починалося, коли він знайшов цих пілотів, які готові перегнати літак, попав до такого відомого всім Усова Дмитра, по рекомендації Буданова, який в Усові відповідає за всі оперативні, скажімо, заходи ГУРа. І Усов всю інформацію від нього отримав про цих пілотів, які мали летіти. А потім сказав, що йому це не цікаво, що це треба займатися, це велика трудомістка робота, і тому займаюся далі сам.
І таким чином ця людина виявилася в СБУ, і СБУ вже почала підхопити цю роботу і почала її робити. А до нас вже прийшло на останньому етапі, коли їм потрібна була професійна допомога. Далі Роман стверджує, що влада з дуже великими потугами знайшла слідчого, який готовий був підписати звинувачення проти нього, і вказав на те, що це Татаров особисто за вказівкою Єрмака телефонує Швецю. Хто такий Швець? Це начальник головного слідчого управління СБУ. Тобто справи вирішуються у ручному режимі з боку Офісу президента. Судова реформа в дії. Також Червінський пов'язує цю справу із історією Вагнергейта, не тільки із критикою влади щодо колишніх операцій. Бо саме Червінський публічно оголосив про спробу фактичного захоплення російських найманців із Вагнера у 2020 році, яку зірвав Єрмак і Офіс президента, зливши інформацію ворогу. До речі, зараз ці вагнерівці, які внаслідок злиття інформації опинилися на волі, вбивають українців на фронті. Друзі, але операція по вагнерівцям тоді була реально блискавичною. Якщо не чули плівки, будь ласка, прогугліть плівки Вагнергейт. Вони є на моєму YouTube-каналі. Тоді нагадаю вам, що за допомогою хитрощів і такого доволі тонкого психологічного вербування вагнерівців вдалося зібрати цілу групу і купити їм всім квитки на один літак. Уявіть собі, всі вагнерівці в одному літаку. Літак мали посадити у Києві та затримати бойовиків. Але цього не сталося. Літак сів у Мінську, а далі Лукашенко передав вагнерівців Росії. Чому, запитаєте, тоді це так було? Ну, тому що ссоріться не хотіли з Росією у 2020 році. Що цікаво, друзі, влада довгий час заперечувала саме існування цієї спецоперації, але згодом президент Зеленський таки визнав цей факт, що спецоперація була. Червінський публічно свідчив по Вагнергейт і провину влади у провалі спецоперації так само публічно оголошував, за що його було звільнено із посади в ГУР. Тоді він заявляв про прямі погрози з Офісу президента, намагання змусити Червінського брехати, що такої операції взагалі не було. Ну, послухайте цей уривок шоу Шустера у 2021 році. Спочатку були погрози звільненнями, кримінальними провадженнями, які передавалися нібито з Офісу президента. Після нарад в Офісі президента нам передавалися такі посили, що ви будете притягнуті до відповідальності, ви маєте мовчати. За що? Завдяки пресі, я так розумію, почалося в суспільстві обговорення цієї операції. Патріотичні журналісти, такі як, наприклад, Юрій Бутусов, інші, Дмитро Гордон, вони всі були здивовані, що Україна може зробити таку операцію і чомусь ми можемо її злити. Тобто такий дисонанс, виходить. Тому що ті, хто дійсно присвячував війні багато часу, багато уваги і розумів, що це для України небезпека, ми не могли зрозуміти, чому так відбулося. І тому нас заставляли мовчати, нас заставляли... Тобто, а що вам говорили? Да, говорите, що такої операції не було. Так, були пропозиції сказати, що операції не було. У свіжому ж інтерв'ю Цензорнет Роман Червінський напередодні свого затримання сказав, що виступи у ЗМІ щодо справи вагнерівців у 2021 році були попередженням щодо того, що відбувається сьогодні, що Україна виявилася не готова до війни, і що в Україні чимало кротів, чимало навіть не тільки кротів, але й тих, хто і досі сподівається на дружбу з Росією і зливає їм інформацію, при цьому порушуючи інтереси України. Це було тоді як попередження того, що відбувається сьогодні. І ми намагалися розбудити публіку, розбудити людей звичайних, щоб всі знали. І сьогодні я вважаю, що це було правильний вихід. І він показує системність того, що відбувається сьогодні. Що це не просто випадкові, що це не там якась нехалатність чиясь, чи непорозуміння. А це, я вважаю, якась стратегія російська, яка сьогодні ми її бачимо. Вона була... І початок війни нам це показав. Що виявилося, що наші Збройні Сили до війни не готові. Ну, Збройні Сили та самі готові, але тактично там і стратегічно вони розмінували Чонгар, не облаштували відповідну оборону Гостомельського аеродрому,
північного нашого напрямку, що дало можливість їм зайти на Київ і на Ірпінь, Бучу, несподівано просунутися на 200 кілометрів за одні сутки, за двоє. Чому це зараз відбувається? Я думаю, з допомогою мого відео ви зрозуміли причинно-наслідковий зв'язок. І можете впевнено, аналізуючи все, що сталося, стверджувати, що це просто помста і ліквідація свідків, які надто багато знають про злочинні накази, про вказівки з Офісу президента керувати судами, керувати Службою безпеки України і зривати важливі кейси, які, ризикуючи своїм життям, своїм здоров'ям, здійснили українські розвідники. Все це так пахне рашою. І мені дуже не хочеться, щоб це було в нашій країні. Тому ми надалі будемо говорити вам правду. Вірю в громадянське суспільство і думаю, що наші західні партнери теж дізнаються про цей кейс і захистять нашого розвідника. Це реально не людина, яка сидить, покурюючи бамбук в офісі президента, маючи корупційний шлейф, це зараз про пана Татарова, і дає злочинні накази, керуючи суддям, а людина, яка ризикувала життям не раз. Не раз ризикувала життям, і незважаючи на те, що Червінський батько трьох дітей, він продовжував брати участь у військових операціях на користь державі, за що заслуговує повагу. Друзі, будь ласка, підпишіться на мій канал, якщо цього ще не зробили. Канал є Ніна Соколова, свіжі новини щодня. Я дякую вам за довіру і напишіть в коментарях, будь ласка, що ви думаєте, чому влада вирішила Червінського заарештувати саме зараз. Ну, я з вами зустрінуся завтра. Па-па.